Відновлюють форму та готові йти в бій. Ураганівці активно готуються до нового футзального сезону. Його розпочнуть вже наступного тижня чемпіонатом України в екстралізі. В сезоні франківські дракони зустрінуться з 5 командами-суперницями. Налаштовані хлопці тільки на перемогу. Це буде особливий чемпіонат у зв'язку з подіями, які в нас є. Дякуючи військовим, ми його можемо провести. І очікування чудові. Налаштовуємося на перемогу, готуємося до старту сезону. Оновлення складу, каже тренер команди Максим Павленко, безумовно має зіграти на руку. Свіжа кров та професійний досвід обов'язково зроблять сезон не тільки якіснішим, а й видовищнішим. Бачимо в перспективі оптимальний склад четвірок. Хочемо і надалі надавати шанс молодим, щоб вони прогресували. Нам вдалося збільшити конкуренцію в воротарській позиції з поверненням гравців, які були вже в Урагані. Вони начебто нікуди не йшли. Дуже добре влились колективи Микола, і Петро, і Ігор. Безумовно, вони додадуть і нашій грі, і потужності, і видовищності. Самі ж гравці не зволікають. Спрацювалися з колегами доволі швидко. І підтвердженням тому стала нещодавна перемога у Кубку нескорених. Звичайно, трішки додавалося впевненості кожного. І додавали в тактичному плані. І тепер з кожною грою будемо підтримувати то. На мою думку, ми процентів, думаю, 70-80 вже набрали фізично і намагаємося з кожним тренуванням додати і повертати свою найкращу форму. Незважаючи на тривалу перерву, гравці в чудовій фізичній формі. Діляться час, не витрачали даремно і навіть вдома намагалися регулярно тренуватися. Ну, звичайно, по можливості ми займалися вдома один чи два рази на день. Звичайно, це складно було, а по можливості і на вулиці. Бігали, ну, з м'ячем чи без, підтримували форму. Ну, дуже важко, але хто як міг, той так і підтримував форму. Оскільки цьогорічний сезон проведуть без глядачів, своїх шанувальників ураганівці закликають вболівати онлайн. Перша гра відбудеться вже 6 вересня. Аліна Кравченко, Андрій Гаргара, телеканал 402.